Україна виконала свої зобов'язання і готова до представлення Єврокомісією переговорної рамки. Але від держав-членів ЄС можна очікувати сюрпризів і нові побажання, зокрема, з боку угорської сторони. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Інтер» розповіла віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Давайте подивимось. Мої вітання, пані Ольго. Доброго дня, вітаю. Пані Ольго, напередодні ви заявили, що Україна виконала чергове домашнє завдання на шляху до вступу в ЄС. Про які важливі закони і, можливо, досягнення України йдеться? Дійсно, я хочу звернути увагу, що в понеділок, 11 березня, це був останній день, коли ми могли ухвалити рішення, які вплинуть на звіт, який буде представлений Європейською комісією. Я хочу подякувати наперед колегам з правоохоронного комітету. Вони позачергово зібралися на засідання і схвалили останні законодавчі акти, які вводяться адміністративну відповідальність в рамках виконання закону про лобіювання. Це остання законодавча ініціатива, яка мала бути ухвалена. Ми дуже вдячні колегам. І, власне, з цим ми передали останню інформацію. І вже на цьому тижні, можливо, 12 березня у вівторок, сьогодні або в середу Європейська комісія буде розглядати два рішення. Перше – це звіт, і на основі звіту вже рішення про переговорну рамку. Це мандат Єврокомісії на переговори. І, власне, з середи цього тижня, наступні 10 днів, ми будемо працювати саме з державами-членами, комунікувати результати нашої внутрішньої роботи, а також проводити адвокацію щодо ухвалення переговорної рамки. Які, на вашу думку, найважливіші реформи вже здійснила Україна на шляху до євроінтеграції? Найважливіше рішення прийняли ми самі для себе. Це було перше рішення на четвертий день з початку повномасштабної війни подати заявку на членство, щоб закарбувати ту країну, яку ми пам'ятали до повномасштабного вторгнення. І друге, найважливіше рішення, коли Україна отримала статус кандидата, у президента було лише одне доручення – здійснити всі необхідні реформи для того, щоб Україна готувалась до свого європейського майбутнього в умовах війни. Власне, це були визначальні моменти, які дали поштовх дуже великій кількості структурних змін. Тобто ми сьогодні в системі, коли повністю сформована інституційна інфраструктура, прийнято системне законодавство щодо протидії олігархічному впливу, зняті питання, які роками були проблемними у двосторонніх відносинах, зокрема щодо питань національних меншин, і з Угорщиною, і з Румунією вибудований діалог. Власне, ще до членства ми вже вибудували дуже гарний діалог з Польщею, долаючи аграрну кризу. Ми фактично знаходимо рішення, яке буде системно аж до членства України в Європейському Союзі. Важко переоцінити всю кількість історичних рішень, хоча б взяти те, що за період з початку повномасштабної війни ми провели публічні, довготривалі, відкриті конкурси і перезапустили всю систему антикорупційних органів, запустили судову систему вже в березні 2022 року. Ми відновили всі конкурси і зараз завершуємо конкурс в Конституційний суд України. Це в історичному масштабі безпрецедентні зміни, коли держава є повністю функціонуючою, спроможною і більше того розвивається в умовах повномасштабної агресії. Тому ми пишаємося самі власною роботою і робимо все можливе, щоб нас почули, нас зрозуміли і правильно оцінили. Поки що я бачу, що дійсно ті здобутки, які ми маємо на нашому євроінтеграційному фронті, вони можливі саме за рахунок нашої внутрішньої роботи. Ви сказали про переговорну рамку. Чи можуть бути певні фактори, які вплинуть на затягування процесу надання її Україні? Безумовно, це в певному сенсі наша нова реальність. Майже кожних 3 місяці ми потребуємо певної валідації всіма 27 державами-членами є з тих чи інших рішень, тих чи інших змін. І ми маємо до цього готуватись, будувати певну політичну броню, розуміючи, що це не завжди про Україну, це питання більш широких домовленостей. Тому і зараз, коли Європейська комісія представить переговорну рамку, з одного боку, в нас дуже твердна позиція, ми виконали наші зобов'язання, з іншого боку, ми розуміємо, що це рішення консенсусне, і ми
маємо працювати зі столицями, тому сюрпризи можуть бути і нові, скажімо так, побажання в угорської сторони, тому що це чиста політика стосовно юридичних, правових, якби демократичних з точки зору аспектів прав людини. Ми свої зобов'язання виконали. Я особисто можу гарантувати, що угорська національна меншина на Закарпатті, так само, як і румунська, і словацька, і болгарська, можуть реалізувати свої права у повній мірі. Водночас політичні спекуляції, вони мають місце на рівні таких рішень. Це чиста політика, це чиста якби геополітика. І Україна, окрім того, що ми боремося на фронті, ми також несемо ношу фронтранера змін, трансформації, фронтранера розширення. Це дуже важко, але ми впораємося, тому що у нас є більш жахливі, більш важкі виклики, ніж пошук консенсусу всередині ЄС. А зараз про часові перспективи щодо вступу України до ЄС. Ваш колега Денис Шмигаль нещодавно на своїй прес-конференції заявляв, що це відбудеться відразу після перемоги. А яка ваша думка? Сьогодні вже, коли в грудні було ухвалене рішення про початок переговорів, і, власне, наша урядова команда і мій офіс занурились безпосередньо в переговорний процес, я можу підтвердити тезу, яку я озвучувала, про те, що протягом 2 років Україна може бути готова до вступу. Це абсолютно реально. Тепер, коли ми маємо перед собою мапу дій, пов'язаних з розширенням, це абсолютно можливо. Водночас, дуже багато залежить від самої європейської бюрократії. Україна розвинена, діджиталізована країна з величезною спроможністю, з сотнями експертів громадянського суспільства. Тому ми можемо рухатись швидко. І якщо Єврокомісія зможе рухатись швидко, це буде дуже оперативний процес. І на сам кінець щодо питання, яке маємо наразі. Пані Ольго, на вашу думку, як наразі європейські лідери можуть компенсувати затримку американської допомоги і продовжити життєстійкість України? Я маю сказати дуже дуже реалістичні речі в демократичному світі, коли мова йде про рішення, які ухвалюються консенсусом, для будь-якої зміни підходів потрібен перехідний період, потрібні домовленості. Оскільки політична ситуація в Сполучених Штатах розвивалася і розвивається достатньо швидко, це фактично вже зараз призвело до обриву спроможності реалізувати ті домовленості, які були. І очевидно, що Європа не може при всьому бажанні швидко компенсувати ці потреби. Це реальність, вона сумна, але на сьогодні ми розуміємо, що Європа декларує своє лідерство і відповідальність за безпеку і мир на європейському континенті. Європа сьогодні в першу чергу визнає через 2 роки після повномасштабної війни, що Росія не зупиниться на Україні, що наступні точки – це кордони НАТО, це країни НАТО. Тому наратив змінюється, відчуття відповідальності збільшується. Європа затвердила стратегію розвитку оборонної індустрії як ринкової сфери. Україна туди інтегрована. Наше головне завдання – вижити, поки Європа стає сильнішою. І для цього ми мобілізуємо всі можливі домовленості, ресурси. І бачимо, що така мобілізація вже має результат. Це і гарантії безпеки підписані, а з одного боку, а з іншого боку, наприклад, кейс Чехії, яка скоординувала процес постачання закупівлі артилерійських снарядів для України в достатньо великих обсягах. Щиро дякую за інтерв'ю. На все добре. Дякую.